Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рокодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог. Свята закінчилися. Настрій бойовий, настрій на працю. Цілих три дні нічого не в'язала, не знімала, відпочивала. Проводила час з родиною до робочого стола, лише підходила для прибирання. А сьогодні в мене є вам. Що показати, понеділок плідний розпочала о 5 ранку прокинулася, розпочала декілька процесів, закінчила деякі процеси з минулого влогу. І е, є в мене м, цікаві історії про замовлення, е, які в мене замовлення е, намічалися. Ви у кадрі вже бачите два котика, Котика е, колобочки з плюшової пряжі. У мене є вони на сайті Крафт. У мене на сайті на вихідних а, прийшло до мене повідомлення на мою сторінку, і а, дівчина пише, що якщо є котики в наявності, дуже хоче вона їх придбати. Я дуже зраділа, вона мені пише, напишіть мені на вайбер. Що ви думаєте, я її пишу на вайбер, вона мені пропонує а, замовлення сплатити через кур'єра. Якісь потрібні дані їй дати, потрібно. А, Написати їй адресу, телефон, і вона замовить мені якусь доставку, що до мене приїде надім кур'єр, забере в мене котиків і відправить їй. Наче як нова пошта таку послугу пропонує, до речі, напишіть, ви користувалися такою послугою, чи то мене так намагаються розвести. Я два дні переписуюся з цією дівчиною, вона сформувала... Сформувала онлайн цю доставку і каже, треба від мене лише підтвердження, щоб я їй дала на тому сайті, де вона мені скинула посилання, дати підтвердження і до мене приїде кур'єр забере. Я, якщо чесно, не наважилася підтверджувати свої дані і чекаю, чим це все закінчиться. Ну, більше, більше такі в мене. Сумніви в той бік, що мене намагаються розвести на цих два плюшевих котика. Ну, а що буде далі, я вам вже розкажу. Ну, здається, це лише був обман. Стосовно замовлень, це ще не все. У мене а, моя постійна замовниця з ярмарок, вона в мене на ярмарках купляла іграшки, вона в мене запитала, які в мене є у наявності лялечки. Які ж лялечки в мене є? У мене їх, як виявилося, виявилося не дуже багато. У мене є лялечка руденька, ось така ось А Це ПМК від Ксюші. У мене така є лялечка не закінчена. Така сама, лише вона без волосся. І є в мене ще лялечка, ось такого ось плану лялечка у з волосся софті і у комбінезончику. Це в мене є три такі лялечки, які майже готові. Одна готова, а дві майже готові, і ще є ось такенька лялечка, яку я ніяк не закінчу. Це і все, що в мене є, по лялечкам. А, Нема такого в мене асортименту дуже великого по лялечкам, тому я сіла за працю, сіла в'язати. Лялечок. І відразу їх сіла в'язати декілька. Ні, щоб цих закінчити, але ні. Я не я, аби не почати новий процес. А залишу одну цю закінчену лялечку вам в кадрі, щоб більш-менш більш вибачаюся іграшки падають. Більш-менш був гарний кадр. І покажу вам, що я розпочала. У мене розпочатих дві лялечки. Це дві лялечки. По різним схемам я розпочала ось такі ось ніжки. Одна лялечка по безкоштовному майстер-класу на YouTube. Це буде лялечка балярина. Її я в'яжу із Alize Cotton Gold номер 458. Хочу її зробити у яскраво жовтій сукні і у плантах це 110 номер. Приготувала цю ниточку для лялечки. Це лялечка балерина Це в мене перший такий етапчик. І оця лялечка в мене друга в'яжеться. Це на зразок такої, як я вам щойно показувала із волоссям Софті. Це ще одну таку лялечку почала. Ще мені замовниця придбала мастер-клас на лялечку Дашу. Здається, Даша називається Мастер-клас, вона мені придбала, тому що їй захотілося ще подивитися на лялечку, у якої ніжки будуть рівненькі, ось як на зразок цієї, щоб ноги прямо у тіло входили. Ну тільки це вона сказала дуже худа, і волосся їй не дуже подобається. Тому буду, мабуть, іще лялечку Дашу в'язати. Я так подивилася, схему собі вже переписала. Цікавенька така форма в неї. і... Бачила, що наші дівчата в'яжуть по тій схемі ще оцю ляльку, що зараз у тренді. Уенсдей, Wednesday. Wednesday, здається, її називають чорняву, яка зараз сколихнула весь інтернет. Мені здається, ще буде в мене і Wednesday в'язатися. Чому вона? Тому що в мене дитина її хоче і, можливо, треба буде ще й на крафт. Ну, Щоб ви розуміли, в мене буде. Цей влог ляльковий, мабуть, будуть одні ляльки. Оце мої такі процеси, що я розпочала, і зараз це все, все приберу і вам покажу, що нарешті мені вдалося закінчити. Ось такий ось коник у мене вже а, закінчений у сьогоднішню, сьогоднішнім ранком. Дуже хотілося мені скоріше закінчити ці іграшки, вив'язала соняшники. Маки не захотілося, щось мені захотілося більше з соняшниками пов'язати. Дякую, мене Настуся виручила. Настуся тобі великий привіт. Не було в мене доступу до другого етапу. Бачите, не переписала, а цього автора доступ закритий був на другий етап. Тому в мене ось така ось конячка вже закінчена. Мені вона дуже-дуже подобається. Ось така трішечки обіпру її, бо падає. Це закінчувала сьогодні зранку. Я ж кажу, о п'ятій ранку сьогодні прокинулася. Настрій бойовий, хочеться знімати, хочеться в'язати, і хочеться дуже багато чого встигнути. І закінчила, нарешті, свого янголятку. Янгулятку ян в мене був майже готовий, лише не вистачало йому крилиць. Ось я їх закінчила. Нарешті мені вдалося з четвертої спроби його закінчити. Ось такий ось у мене гарненький підперла його голочкою, щоб вам показати, який він красунчик. Дві іграшки з марафону у мене вже закінчено, у мене ще лишився лось Валєра, усі його запчастини, і козачок. До них я ще, на жаль, не приступала, вони у мене так і сидять чекають свого закінчення. Обов'язково буду їх першими закінчувати, щоб звільнити місце на своєму робочому столі. І що мені ще вдалося сьогодні пов'язати, це сьогодні зранку я займалася вив'язуванням ось таких самих е, квіточок, як у коника, сім квіточок на своїх україночок. Мої україночки так і лежать, чекають, це зв'язала лише е, соняшники на другу. Україночку, Мабуть, третю і починати зараз не буду, хоча б дві встигнути зробити. Ось так ось нагадаю, у мене виглядають мої україночки. Одна буде в мене у 40 кольорі кольорі джинсу приготувала моточок, а другу зроблю з 70-го номера. У мене будуть ось такі ось о, дві ще в процесі україночки. Ну, на цей влог я їх точно не закінчу, тому що їм ще дуже багато чого треба робити, а потихеньку просувати буду. Ось такі мої були справи. Ось такий мій був понеділок насичений ранок. У нас вже дитини розпочалися уроки, вона вже ходить на онлайн-навчання. Ми з малим граємося, гуляємо, і потроху підв'язуємо. Я в нього дозволу питаю, чи можна мені познімати, тому що дитинка моя не дуже хоче мені дозволяти. Йому хочеться зі мною гратися, бавитися. Він звик, що в нього сестричка завжди під боком і з ним грається, тому дуже багато потребує уваги. Ну, на це все. Більше в мене вам розказати, показати нема чого. Пішла, буду далі дивитися, які ще схеми хочеться запропонувати своїй замовниці стосовно лялячок. Ми ще з нею нічого не вирішили, їй вони не, не терміново потрібні. Вона хоче їх на 14 лютого, тому я потроху буду в'язати. Вона сказала, якщо дуже їй сподобається, можливо, не одну буде придбати, купляти у мене. Тому треба прикласти максимум зусиль, щоб їй сподобалося якомога більше. Ну, а на цьому все, я пішла далі працювати. Дякую, що мене вислухали. Дуже емоційно в мене ранок почався І а, тиждень. Ну, а розказати, показати вам хотілося. Я пішла працювати, далі а, закінчувати марафон і займатися лялечками. І вже будуть якісь просування, я вам вже пізніше під'єднаю, щось покажу. Ось сьогодні вже вівторок, 10 січня. А мої просування, лялочку я нарешті закінчила. Мій недов'язок, який лежав без суконьки, вже одягнений. Розпустила я її волосечко, зв'язала ось таке ось гарненьке їй вбрання. Волосся в нас ось таке дуже гарне пишне. Мені. Здається, це самий гарний варіант для волосся, для лялечок, щоб можливо було діткам вчитися заплітати косички. Ось така в мене красонечка вийшла. Це, Нагадаю, я її лише робила сукню. І в мене була ще одна лялечка не готова, якій потрібен був хвостик. Хвостик і волосечко. Ось така ось красунечка в мене вийшла друга. Зробила їй зачіску з чолочкою і з невеличким хвостиком. У мене є одна така лялечка руденька. В неї ось такий ось хвостик, трішечки довгіше за цю. Давайте для поєднання, ось так вам покажу. одній її трошечки довше, у іншої трішечки поменший. Але вони вдвох дуже гарні дівчата вийшли, ось такі ось красунечки. Мені дуже подобаються ці лялечки, це одні із улюблених моїх схем. Обов'язково буду повторювати такі лялечки в'язати ще. Що мені вдалося ще вчора за день пов'язати, так це а, зачіску для україночки. А квіточки я вам вже показувала. Квіточки в мене на гвіздочках, ще не оформлені кінчики не поховала, але ось такі в мене. На сьогоднішній день результат. Ми зараз з малим збираємося йти у лікарню, збігаємо у лікарню і прийду буду продовжувати створювати ось таку лялечку. Сьогодні в мене по плану ще одну таку з волоссям софті зробити. Мені хочеться зробити, у мене є 4 відтінки для волос, і, можливо, буду. Потроху таких лялечок робити. Можливо, на 8 березня вдасться вже попасти на ярмарку якусь, тому треба потроху готуватися. Ось і все, що мені вдалося зробити було за вчорашній день. Трішечки познімала, трішечки пов'язала. Мені дуже подобаються лялечки я на них дивлюся і у великому великому захваті. Особливо у, у цих ось сухоньках по МК. Кукли Ксюші. Інші лялочки я ще не починала. І свої недов'язки, які в мене лишалися, вони так і лежать. Це козачок і Алось Валера. Можливо, сьогодні і їх захвачу і пов'яжу. А також ще ж в мене є в думках доробити нарешті ж свого чарівника. Він у мене вже без капелюха, вже капелюх на інші іграшки. Дитинка вже грається. А тут борода, волосся залишилося і сумочка, і він буде готовий. Так що це мої будуть плани на сьогоднішній день, а завтра вже під'єднаюсь, вам покажу, що в мене вийшло. Сьогодні вже не буде часу під'єднуватися, бо сьогодні дуже багато справ, хоч мама і вдома допомагає з кухнею, але є чим сьогодні зайнятися. І також ще в мене сьогодні грузиться відео на канал. З готовими іграшками за минулий місяць. Вже, мабуть, ви його будете дивитися, можливо, хтось не бачив, тому раджу зайти подивитися, як я плідно попрацювала у грудні місяці, а на сь сьогоднішню годину це вже все, пішла далі працювати. Середа, 11 січня. Мені вдалося вчора е зв'язати тільце для а ручки, тільце і спідницю. Залишилися планти, рюши на сукні і голова з зачіскою. Зачіска там трішечки завумна, не знаю, буду її робити, чи, можливо, просто зроблю пучок і волосечко вив'яжу. Не знаю, ще не вирішила. Навіть не вирішила, яким кольором буде в мене волосся для цієї балеринки. але воно мені дуже-дуже подобається вже зараз, які форми в неї вийшли у цієї лялечки тому я не жалкую, що розпочала цю схему взяла. Також ще згадала, що в мене є один куплений майстер-клас нашої української майстрині, також на балерину. Можливо, ще її візьму, пов'яжу, подивлюся, яка мені більше сподобається. Там ще краще там голова вив'язується відразу з тіла. Тому, можливо, буде ще й такий процес. Але це вже трішечки згодом у інших відео. Це відео вона вже таку, точно не ввійде. Тому що треба закінчувати ті процеси, які в мене вже розпочаті. Марафон я таки не в'язала, не дов'яз, я таки не збирала. Вчора ми двічі ходили на вулицю, хоч у нас їх... Дуже а, морозно, мороз, дуже холодно-холодно на вулиці. А з дітками ми гуляли двічі, вчора на вулицю виходили, тому пов'язати мені вдалося трішечки. А, сьогодні вже півдня пройшло, і мені сьогодні довелося ще трішечки пов'язати, щоб вам було щоб показати, а потім під'єднуватися. І ось такий у мене ще результат є по другій. Лялечки, яку я вив'язую з волоссям софті. В неї є вже тіло, руки, ноги і зв'язала ще голівоньку. Голівоньку вже дов'язувала сьогодні. Ось така в мене ще голівонька є. Приготувала ось такі ось інструменти для виготовлення кріплення для голови, шийка тут завуська. 18 петелек, тому я в такі лялечки вставляю кріплення, щоб голова не падала. За рахунок волосся їй не було тяжко важко, Тому в мене ось таке кріплення є. На таку велику лялечку 35 см, в мене уходить повний моточок ярнар джинсу сьомого кольору, за рахунок того, що я вив'язую їй комбінезончик. Тіло вив'язується іншим кольором. Це мій улюблений твіт, 55-й номер. Достала останній моточок, треба вже думати про поповнення цієї ниточки. А також ем, дуже сильно хочеться сьогодні розпочати ще одну лялечку Так, так, ці ще не готові, а вже хочу розпочати нову. Приготувала також цьомий номер ярнар джинсу. Це я його використовую майже завжди на тіла для лялечок і приготувала два види чорної нитки. Це чорна Алізе Котон це Твіт номер 60. І звичайна Alize Cotton Gold також 60-й номер. Це хочу в'язати лялечку Wednesday. Не знаю, коли я її сьогодні чи завтра вже розпочну. Вже в нас після обідня година. Зараз дитина буде вже їсти. А, Поїли вкладатися спати, а вже ввечері з темною ниткою. Не дуже я люблю працювати. Не знаю, можливо, буду одягати цю лялечку яка 35 см, та робити її зачіску. А можливо, таки розпочну, хоча б зв'язати декілька запчастин на цю красуночку. Не знаю, нічого не буду загадувати, тому що, як загадуєш, так і все не виходить. ще мені Хочеться прям дуже-дуже-дуже сильно хочеться ще пов'язати єдинорога. Я вже колись такого в'язала, також єдинорог у сукні, тому не знаю, кого розпочну. Але сама собі поклала поближче свої недов'язи і кажу кожен раз: хочеш нову іграшку, бери недов'яз, хочеш нову іграшку, бери недов'яз. Але ні, знову розпочинаю новий процес і від того кайфую. Коли вони будуть готові, всі мої лялечки, я не знаю, але отримую задоволення в вив'язуванні їх. Пішла вкладати дитину спадки і просувати свої лялечки до наступного включення. Ну що, Сьогодні вже 12 січня і в мене готова одна лялечка. Ось така ось ця красунечка із волосся Софті. А суконьку я її в'язала з подарункової ниточки, яку мені дарувала Альфія. Це ось такий ось зелений 946 номер. Це джинс сплеш, Здається, так. Так, його произносять. Ось такий ось о, гарненький зелений колір. У сукні взагалі вона така чудова. Я вже не стрималася, хотіла вже показувати завтра вам результати в мене і освітлення сьогодні, не для зйомки, але вже захотілася саме сьогодні вам її показати, коли її закінчила. Суконька знімається, це буде в нас такий сарафанчик на гудзиках, і волосся дуже-дуже вийшло гарне, як завжди. У мене тут підставочка під куколку, тому вона трішечки голосно повертається. 310-й елізе софті, ось такий у мене залишок залишився з цілого моточка. Тобто 50 грам на голові неї волосся. Я задоволена дуже сильно. Хочеться ще встигнути пов'язати різні наряди. Це приготувала ось такі ось у. Кольори не буду поки називати, бо не знаю, які мені ще вдасться пов'язати. Ще ось такі ось чотири кольори приготувала, а можливо, будуть ще комбінезони, а можливо, будуть ще сукні. Дуже хочеться ще вив'язати, тому що такі кукли будуть в мене обов'язково ще Ось приготувала свою софті, з якої я буду робити ще волосся. Обов'язково будуть повтори. Замовниці подобається. Вона. Обіцяла завтра з дитиною поспілкуватися стосовно такої лялечки ем, ну Самі замовниці вона дуже подобається. Стосовно замовлень, я все вам забуваю розказати про замовлення з Craft.ua. Такий то був обман. Е, мене намагалися мою карту дізнатися і е, скористуватися моєю банківською картою, тому що я дивлюся, що ту. Клієнтку заблокував сам сайт. Вона не може нікому нічого не писати, не робити. Можливо, на неї вже залишили декілька жалоб, і тому вона вже не може нічого писати. Тому будьте уважні, будьте пильні і не ведіться на такі обмани. Ось така моя лялечка одна готова. лялечка-балерина ще сидить, чекає, до неї ще руки так і не дійшли. Ми два дні з дитиною їздимо по лікарням. Трішечки не до в'язання. В'яжу мало, але в'яжу. Таки я сіла в'язати. Wednesday. лялечку Wednesday. Вона також буде не маленька. Оця в нас лялечка вже 35 см. А ця, я дивлюся, ногами майже доганяє ту лялечку Можливо, там до 30 см буде. Така вже гарненька, вже почала її трусики вив'язувати. Лялька а по платній схемі російського автора. А мені такий майстер-клас придбала моя замовниця. І одне тіше, що у ляльки не пришивається голова, а вив'язується прямо із самого тіла. Тому в мене ще на, погодов... на поготові є ось таке ось. Кріплення для голови приготувала на всяк випадок, тому що волосся ще не вирішила, яке буду робити. Ну, Скоріше за все, буде в мене знову таке волосся, що м, ниточка буде вдіватися. Ну, це ще не знаю. Ця лялька так точно в це відео не потрапить готовою, тому що її тут ще дуже багато в'язати, вночі її неможливо в'язати чорний колір, буду в'язати лише в день і то, коли буде в мене час. Завтра ми з дітками будемо самостійно вдома, чоловік з мамою на роботі, тому не знаю. Можливо, завтра ще вдасться трішечки пов'язати, а можливо, ні. Ну, то будемо дивитися вже завтра. Сьогодні вже йдемо вкладатися спадки. Сьогодні в мене дуже пізнє підключення, але дуже хотілося вам її показати таку красунечку. Вирішила вже не відкладати. Вже побачимося завтра, і, можливо, вже буду завтра завершувати це відео, а то щось воно і так. Багато процесів, а готових робіт дуже мало. Ну, все, до завтра. Ну що, сьогодні вже п'ятниця добігає кінця. Я вирішила сьогодні таки завершити це відео, тому що е, чи буде завтра можливість, її післязавтра знімати і показувати щось. Е, можливо, і в'язати взагалі не буде. Время у мене дуже насичені вихідні, намічаються, розписані дуже-дуже багато чого заплановано, заплановано. Тому вирішила, нехай буде сьогодні завершувати це відео і буду вам розказувати, показувати, що мені вдалося таке зробити за цю добу. А в нас вже вечір, вже 6 година вечора. Я сьогодні в'язала, але дуже-дуже мало. І моє в'язання поки провальне. Ну, добре, 50 на 50. Мені не вдалося закінчити марафон, я не закінчила ті дві іграшки, які планувала. Я сіла в'язати свій недов'яз чарівника, і він у мене, здається, не виходить. Тому що фото і мій варіант, те, що у мене зараз виходить. Воно дуже відрізняється. Я взяла, зробила скрін, щоб вам показати, який він має бути. Але він мені не дуже подобається. Сподіваюсь, не буде дуже лампа відсвічувати. Ось такий був чарівник, це ми в'язали в марафоні. Це вже здається більше року назад, можливо, вже другий рік пішов. Дуже він мені подобався, і зараз він мені подобається, але щось у мене він не такий виходить. Волосся і борода в мене не сходяться. Тут на фото видно, що волосся там закінчується, а тут починається борода, поверх робляться уси. Не знаю, мені мій варіант не дуже подобається, тому я поки цю ідею закінчити цей недов'яз лишила. Я все зв'язала, окрім сумочки. Ось такий в нього волосічко, ось такий кабелюх знайшовся, вусики і борода. Не знаю, поки його лишаю, коли його закінчу, не знаю, але поки він у мене буде лежати такий. Дуже сподіваюся, що на наступне відео обов'язково його вже закінчу і вам покажу готову іграшку. Але це вже буде з понеділка, тому що, знову ж повторюся, вихідні будуть в мене насичені. А по-перше, я поїду продавати своїх лялечок. Так, так, лялечку, яку ви зараз бачите в кадрі, її вже забирають цю лялечку і її сестричку. А сестричку, яка була вчора ще у цьому зеленому. Яскравому вбранні. Такий сарафанчик я її вчора зв'язала на дівчинку, яку вчора ж і закінчила. А сьогодні вона в мене вже в новому вбранні. Ось такий в неї вже новий а, комбінезон. Зніму поставила його на підставочку. Ось така в мене лялечка виходить у новому комбінезоні. А, дуже мені сподобалося в'язати з цієї ниточки. Альфія, тобі велике-велике дякую. Я в захваті. Я отримувала задоволення, коли в'язала і суконьку, і комбінезон. Це все з твоєї подарункової ниточки. Я вам їх приготувала показати номерочки. Це 946-й, а це 942-й. Крута нитка. Самостійно робить візерунок, самостійно вона вкладається у гарну яскраву комбінацію. Мені дуже сподобалося. Тому твій подарунок прям те, що мені потрібно було. Дуже хочеться мені нав'язати таких е, суконь і комбінезонів Побільше, щоб на мої лялечки такі е, були по два комплекти. М -м, можливо, ще у цій Сьогодні встигну у фіолетовому вбранні, можливо, ще встигну один комбінезон зв'язати. Ну, Про це ви вже дізнаєтеся у наступних відео, чи встигла я чи ні. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Нема більше мені вам чого показати, більше нічого не встигла. І, можливо, сьогодні ще трішечки пов'яжу, але це вже ви побачите далі у наступних моїх відео. Дякую вам, дівчата, всім, хто підписується. Нових підписок в мене дуже багато. Дівчата підписуються. Мені трішечки не вистачає ще ваших коментарів. Мені хочеться чути вашу думку стосовно моєї праці. Що подобається, що не подобається, можливо, ви б дали б якусь пораду, щось би змінити, щоб вам було б цікавіше дивитися. Пишіть, будь ласка, не соромтеся, ваші коментарі вони дуже сильно надихають, ваші вподобайки надихають, і кожного коментаря читаєш і розумієш, що хочеть, хочеться ще більше і більше робити, і вам показувати, щоб вам було також цікаво. Дивитися мій канал не тільки мені вам знімати і показувати. Я отримую велике задоволення від процесу зйомки, монтажу, вив'язування, показування, щоб вам було цікаво, що і як я роблю, тому я дуже сподіваюся від вас на зворотній зв'язок. Будь ласка, підтримайте мене своїми лайками коментарями, це мені дуже-дуже важливо. А я на наступний тиждень планую зайнятися. Іграшками трішечки поменше, але лялечок буду просувати ті, які в мене вже є в процесі. Це балеринка, Уенс, де мені треба доробити, і розпочати отаких от ще парочку лялечок. Це будуть обов'язково на наступний тиждень і треба пов'язати якихось невеличких іграшок. Можливо, це будуть якісь плюшеві іграшки, тому що в мене за січень місяць це лише третя іграшка. А, дуже мало в'яжу, дуже мало. О, Мало для кількості іграшки, та дуже гарні, вони великі, тому вони більше потребують часу. Але по кількості це дуже мало. Сьогодні вже у нас 13 число, 13 січня, а в мене лише три готові іграшки, тому треба прискорюватися. На наступний тиждень беремо якихось маленьких іграшок у процеси. Хочеться собаків і котів динозаврів пов'язати. Ну, а що вийде, вже ви побачите. Підписуйтеся, щоб не пропустити, щоб ви були у курсі моїх подальших в'язаних справ, що мені вдасться пов'язати. А на сьогодні всім вам кажу велике дякую. Велике дякую, що сьогодні переглянули це відео до кінця. А чекаю вас на наступному відео і бажаю всім нам мирного неба. До зустрічі! Бувайте!